Отже, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я розповім вам про те, чим нас порадувала, якими новинками нас обрадувала оновлення Windows 8.1. Останнє оновлення, як ви бачите, сьогодні вже 8 травня 2014 року, яке було встановлене кілька днів тому. Тобто найсвіжіше на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, оновлення. І ось вам доказ того, що зараз буде у вас доказ того, що я вам говорю правду. Тобто, що справді це є Windows 8.1, а не 8-ка якась. От. І ось доказ. Windows 8.1 Pro, корпорація Microsoft, всі права захищені. Отже. Windows 8.1 Pro. Маєте доказ. Це перше. Друге. Які останні введення і що запам'яталося? Узагалі 8.1 від 8-ки відрізняється тим, що у 8-ці немає такої кнопки донизу, щоб перейти і побачити усі взагалі заінсталювані програми. Це по-перше. По-друге. Кнопки доверху, логічно, також не було. Тепер вона з'явилася, оця кнопка внизу. Це перше. Друге. Після останнього оновлення ви можете побачити отакі зміни. Тут з'являється вже ваш сам обліковий запис, на який натиснув, що ви можете змінити свій обліковий запис, блокувати, вийти, змінити зображення. І ось тут найновіше нововведення – це параметри вимкнення. Що ви можете інсталювати ще оновлення та перезавантажити ще оновлення та завершити, чи просто перейти у сон. І отут є пошук, тому вам вже не є так необхідно підходити аж до самого краю, коли ви знаходитеся в меню пуску. І аж сюди йти в пошук, чи сюди через пуск, чи аж сюди в налаштування і живлення, щоб вимкнути ваш комп'ютер. Це найперше. Друге, про що хочете зауважити, це є така річ, як, наприклад, остання версія програми такої, як цей PDF Reader, тобто переглядач, ось такий переглядач. Ось бачите, яке нововведення. Що хочете сказати? Коли ви раніше наводили догори, нічого не змінилось. Тепер, коли ви наводите догори, усе змінюється. Усе повністю змінюється. По-перше, тут є значок, який означає, можна закрити програму. І ще найновіше нововведення – це ви можете скрутити цю програму. Тобто, натиснувши, ви можете ось так переходити з одного в інше. Коли ви натиснете на документ, чи просто не будете довго вгорі, опуститися, воно зникає. Ось ця перегородка зникає. Бачите, синіє, коли скрутити, зменшити, тобто вікно скинути донизу. І червоніє, коли ви хочете закрити вже саму програму. Це друге. І третє, що коли ви вийдете донизу, то у вас з'являється меню, чого раніше у 8.1, у Windows 8.1 не було. Це також слід зауважити. Крім того, відкриваючи магазин, у вас йде така сама річ. Скручення чи закриття програми. Тобто, коли ви скручуєте, ви можете так само дивитися у скороченому варіанті. Тут, тут чи тут. Ну, чи звичайно, як і раніше було, Opera. Але зато тепер от такі додатки ви можете бачити і таким способом. Крім того, ви можете розділити свій екран на дві області. Одну з них збільшити. Або цю, як вам вигідніше. Ось. Можете перенести сюди друге приложення, можете закинути сюди цей, можете просто підійти до гори і перенести сюди. Потім при увімкненні якоїсь іншої програми, ще третьої, наприклад, так? Воно у вас буде питати, куди ви бажаєте закинути вашу третю програму. Ось, ще раз. Натискаю сюди, воно переходить сюди. Тільки якщо ви натискаєте сюди, і після того сюди. Ось.
Отже, ви тепер можете розділяти ваш екран, якщо у вас роздільна здатність, я вам зараз навіть скажу, яка роздільна здатність повинна бути для нормального розділу екрану аж на три частини. Це повинна бути роздільна здатність 1600 на 900 як мінімум пікселів. Магазин працює добре, ніяких, так би мовити, негативних речей, тобто багів нема, поки що принаймні не замічав. Потім можна це все закривати, розкривати, як ви забажаєте. Наступне, що хочете сказати, що справді інсталяція програм відбувається просто. Вам необхідно зайти у магазин, тобто додатків. Ну, вам необхідно зайти у магазин, потім перейти до відповідної гри, натиснути інсталяція, чи до відповідної програми натиснути інсталяція, почекати кілька хвилин, коли завантажиться додаток, тобто інформація, так би мовити. Тобто сама програма завантажиться на комп'ютер і встановлення займає там декілька секунд, ну, в принципі, залежить від вашого також процесора. Бажано мати процесор як мінімум 2 ГГц з 2 ГБ пам'яті. Мається на увазі 2 ГБ оперативної пам'яті. От, наприклад, візьмемо календар. Така сама річ. Це означає, що для усіх додатків вони створили, що можна їх скручувати і переглядати в меню. І можна їх закривати. Ось такі нововведення. Що ще нового? Це те, що програми тепер можна змінювати за назвою. І вони всі сортуються за назвою. Наприклад, End, 0, A, D і так далі по буквах латинського. Тоді кирилиці. Спочатку знаки грецького алфавіту, потім цифри, потім букви латиниці і тоді літери кирилиці. Також ви можете просто рухаючи мишку вліво, тобто вправо чи вліво, можете змінювати. Вам не потрібно вже натискати сюди і рухатися ось так. Ви можете просто-напросто рухати мишкою у бік. І відбувається скролінг, тобто прокручування, прокрутка йде ідеально. Наступне ви можете змінити за дату інсталяції, як воно у мене і було учора, минулого тижня, минулого місяця, цього року раніше. І ось такі нововведення. Крім того, за частотою використання ви можете вибрати ваші найчастіше використовувані програми і за категорію. Категорія – це, наприклад, книжки, там, навчання, фінанси, їжа, ігри. Health і фітнес, тобто здоров'я і фітнес. Потім лайфстайл чи ігри якісь ви можете переіменовувати, все, що ви бажаєте. Потім ви можете переходити по різних категоріях, переходити у інші програми, як собі загалом забажаєте. Кнопка Він викликає меню метро. Крім того, кнопка, звичайно, тут внизу, що знаходиться. Вона вже, як ви бачите, стає темніше, коли ви на неї наводите. Натиснувши на неї, ви потрапляєте знову ж таки в метро інтерфейс. А от якщо ви натиснете правою, а не лівою кнопкою миші, то ви можете потрапити у щось подібне до старого вашого меню. І ви можете обрати програми та засоби і так далі. Ось. Так. От такий коротенький у нас був з вами огляд останнього оновлення.